Нові схеми від шахраїв. Мешканець села Сидорів Гусятинського району навіть не зрозумів, як став жертвою шахраїв. В один момент у нього перестав працювати телефон. Поки краянин з'ясовував причини несправності, з його банківського рахунку зникла вся зарплата – майже 12 тисяч гривень. У поліції розповідають, жертву для своїх схем шахраї обирають не випадкових. Ну, наприклад, якимось чином стало відомо, що от цей чоловік ходить на роботу, він на цю карточку, інколи ця інформація виходить з банку. Інколи десь через якісь оголошення, інколи через якісь, що наприклад, у нього зарплата складає там 30 тисяч гривень. Вони знають, що 1 числа в нього на рахунок на цю карточку прийшло 30 тисяч гривень. Вони, значить, починають цю облогу, міняють сім-карту. А злочинна схема така. Шахрай вистежує номер телефону майбутньої жертви і набирає її з проханням передзвонити. Потім дзвінки повторюються, але вже з двох інших номерів. Відразу після цього аферист звертається за дублікатом сім-карти до оператора в сервісному центрі. Оператор просить назвати номери 3 останніх вхідних дзвінків. І вуаля! Після правильних відповідей оператор видає псевдоклієнту нову карту або дублікат діючої. А поки її справжній власник розбирається, в чому справа, шахрай отримує доступ до чужих грошей. Від цього злочину може бути тільки одне застереження. Люди повинні тримати значить, великі суми грошей. Ті кошти, які приходять вам на заробітну плату, на пенсію, на інші якісь ваші заробітки, мати окремо на карточці, а іншу карточку, яка прив'язана десь до вашого телефону, якою ви користуєтесь десь тимчасово, невеличку суму грошей там отримуєте, значить оцю карточку прив'язувати до Приват-24, до вашого телефону. В іншому випадку ви можете стати жертвою цих шахраїв.